Вітаю в ефірі проєкт «Право знати». У ньому ми говоритимемо про права громадян. І найголовніше про те, що суди – це просто. Сьогодні з вами я, ведуча програми Настя Рейн. Наш гість Іларіон Рудик – суддя-спікер Голосіївського суду Києва. Він розповість про те, що таке відшкодування та як відбувається процедура компенсації по справі. Пане Іларіоне, вітаю вас. Добрий день. Отже, пане Іларіоне, власне, як ми всі знаємо, справи подекуди можуть тривати доволі довго, іноді можуть тягнутися роками. А все ж це певні витрати для потерпілого. То чи має право потерпілий на якесь відшкодування? Так, дуже слушне запитання і актуальне. Звичайно, потерпілий має право на відшкодування. І вони можуть бути такими. Потерпілий, перш за все, має право на відшкодування, яке він несе під час розслідування, досудового розслідування кримінального провадження, а також подальшого судового розгляду на дорогу та проживання, які він самостійно сплачує задля з'явлення до органу досудового розслідування або суду. Також потерпілий може мати право на пересилку речей та доказів, які також можуть мати місце під час розслідування кримінального провадження. Одночасно з цим потерпілий може користуватися послугами свого представника, професійного адвоката, і у разі недостатності коштів на це потерпілий може мати відшкодування на це з боку держави. Задля того, щоб отримувати певні відшкодування, потерпілий має дотримуватися певних критеріїв. Перш за все, потерпілий має низький дохід. Нижчий за прожитковий мінімум. І це обов'язково має бути документально підтверджено. Також, наприклад, послугами безкоштовного адвоката потерпілий може користуватися у разі, якщо він має інвалідність, якщо він має певні заслуги перед державою. Потерпілому, який є не найманим працівником, виплачується компенсація за відрив від звичайних занять, обчислюється пропорційно до розміру мінімальної заробітної плати особи, встановленої законом на 1 січня календарного року, та не може перевищити її розміру, обчислено за фактичні години відриву від звичайних занять. За потерпілим, найманим працівником, зберігається його середня заробітна плата за весь час, затрачений ним у зв'язку з явкою та викликом до суду. Сума компенсації за втрачений особою заробіток обчислюється за кожну годину пропорційно до її середньої заробітної плати, розрахований відповідно до порядку, який затверджено Кабінетом міністрів України. А загальний розмір виплати не може перевищувати трикратного розміру мінімальної заробітної плати. Окрім того, якщо виконання процесуальних функцій потерпілого пов'язане з перебуванням поза межами населеного пункту його проживання, йому відшкодовують також такі витрати. Вартість приїзду до місця виклику і назад, витрати, пов'язані з винайманням житла та добою в розмірах, встановлених законодавством для відряджених працівників. Зазначені виплати проводяться органом, який здійснив виклик за рахунок коштів, які передбачені на вказані цілі його кошторисом. Грошовий розмір процесуальних витрат, до яких також, до речі, долучаються витрати на правову допомогу, витрати, пов'язані зі зберіганням та переселенням речей і документів, які мають бути компенсовані потерпілому, визначаються судом за клопотанням потерпілого, його представника чи законного представника. Питання щодо процесуальних витрат вирішується судом у вироку або ухвалі. При ухваленні обвинувального вироку суд стягує з обвинуваченого на користь потерпілого всі здійснені останнім та документально підтверджені процесуальні витрати. За відсутності обвинуваченого коштів, достатніх для їх відшкодування, вони компенсуються потерпілому з державного бюджету України в вище зазначених межах. Компенсація судових витрат потерпілому в таких випадках здійснюється Державною судовою адміністрацією шляхом перерахування коштів на його поточний рахунок, відкритий у банківській установі. Компенсація ж витрат потерпілому на правову допомогу, а саме участь представника в разі зменшення обвинуваченого розміру належних до оплати витрат або звільнення його від оплати повністю чи частково, здійснюється за такою ж процедурою та в розмірах, що встановлені порядком, затвердженим Кабінетом міністрів України. Пане Іларіоне, цікаве таке питання, а як можна особі стати цивільним позивачем? Дуже цікавий момент. Будь-яка особа, чи фізична, чи юридична, яка визнана потерпілою у кримінальному провадженні і якій завдано моральної або матеріальної шкоди, має право на її відшкодування. Задля цього особа має звернутися з цивільним позовом.
так, законодавством надано можливість врегулювати цю ситуацію саме під час розгляду кримінального провадження. І не розтягувати її надалеко, щоб не було так, що спочатку заслухалась кримінальна справа, а потім особа вже з вироком йде в цивільний суд і там додатково собі щось висуджує. Задля звернення особи з цивільним позовом, особа, яка не є фахівцем у галузі права і оцінюючи свої сили на так-сяк, може винайти адвоката, який для неї підготує процесуальний документ, який зветься «Цивільний позов». В такому документі має бути викладено суть кримінального правопорушення, що вчинено відносно особи, має бути надано перелік тої шкоди, яка понесла особа, має бути обов'язково надані підтверджуючі докази, або письмові, або будь-які інші на підтвердження завданої шкоди. Аналогічну можливість має юридична особа, якій цим діянням завдано майнової шкоди. Для набуття статусу прав і обов'язків цивільного позивача така особа повинна проявити ініціативу і подати до органу досудового розслідування або до суду відповідну позовну заяву. Закон не вимагає прийняття жодних процесуальних рішень слідчим, прокурором чи судом для визнання особи цивільним позивачем. Тобто цей статус набувається автоматично за дотримання вказаних вище умов. Уточніть, будь ласка, цікавить питання, якщо йде матеріальна шкода, що саме потрібно потерпілому у позові пред'являти, і якщо, наприклад, була завдана шкода здоров'ю, що у цьому випадку потрібно потерпілому пред'являти у позові? Будь-яка завдана фізичній чи юридичній особі ділиться на два типи – на матеріальну і нематеріальну шкоду. До матеріальної шкоди відноситься таке – це та фізична шкода, яка завдана, наприклад, здоров'ю особи або життя особі, завдана її майну або майну її родичей. Можна навести приклад. Крадіжка – це майнова шкода, матеріальна шкода. Бо є товар, який особа вкрала, а потерпілий його позбувся. А якщо говорити про шкоду здоров'ю, то тут, напевно, потрібні якісь довідки з лікарні, з медичних установ. Що саме потрібно пред'являти потерпілому? Так, це є окрема категорія матеріальної шкоди. Шкода завдана життю та здоров'ю особи. У такому випадку особі необхідно з самого початку зберігати всі документи, які в наступному стануть доказами для цивільного позову, які він поніс витрати на лікування. І це можуть бути чеки з аптек, це можуть бути довідки з лікарень, це можуть бути випуски з історії хвороб. Ви вже згадували про це трошки раніше. Хотілося б у вас ще уточнити детальніше, що таке моральна шкода? Бо багато хто говорить про це, але, напевно, мало хто розуміє, що це таке саме. Якщо просто звичайними людськими словами, моральна шкода – це та шкода, яку не можна отак взяти і одразу виміряти у грошовому сенсі. Моральна шкода – це та шкода, яка спричинена, наприклад, через певні страждання. Душевні страждання, фізичні, так? Або моральні, душевні страждання, які особа понесла внаслідок кримінального провадження. Таке страждання може, до речі, наставати і не тільки через фізичну шкоду здоров'ю. Такі страждання можуть бути викликані і, наприклад, якщо особу позбавили якогось певного майна. А якщо, наприклад, честь, гідність сім'ї – хтось порушив. Це теж можна вважати моральною шкодою? Так, це також відноситься до моральної шкоди. І для того, щоб отримати певну компенсацію за отримання такої шкоди, в цивільному позові зазначаються всі підстави, за якою такої шкоди було завдано, зазначаються всі події, які негативні, які особа несе в подальшому після вчинення кримінального правопорушення. А вже кінцевий розмір залишається на визначення суду. Суд в судовому засіданні встановлює розмір тих страждань, які понесла особа, і присуджує той рівень компенсації, який буде вважати за необхідне.
Ну, мені здається, що в Україні не дуже часті судові справи, власне, щодо компенсації моральних збитків. За кордоном ми читаємо багато дуже різних ситуацій, коли люди подають до суду саме для того, щоб їм компенсували моральну шкоду і виграють суди. В Україні, мені здається, менше, правда ж, таких справ? Не можна сказати, що менше, оскільки немає такого порівняння. Ті справи, які ми чуємо з-за кордону, це гучні справи, це мільйонні справи з мільярдними позовами. В Україні також подаються такі цивільні позови. Звичайно, після розгляду судом знаходиться якийсь певний консенсус, бо не можна покласти мільярдні компенсації на особу, яка фізично не зможе їх виплатити. Тут треба співвідносити можливості винної особи виплатити компенсацію з вимогами цивільного позивача. Порідкими такі випадки не можна назвати. Моральна шкода дуже часто подається цивільними позивачами в кримінальному провадженні, одночасно з вимогою компенсувати і матеріальну шкоду. Я знаю, що до категорії морального відшкодування також відноситься питання упущеної вигоди. Розкажіть, будь ласка, детальніше, що саме це таке? Є така цікава категорія упущена вигода, це такий вид відшкодування, який, наприклад, підприємець проводить свою підприємську діяльність з роздрібної торгівлі якимись речами. До нього вламлюється грабіжник, його вночі грабує і позбавляє його товару. І одночасно з понесеною матеріальною збитком такий бізнесмен може звернутися до суду з вимогою про компенсацію упущеної вигоди, оскільки товар, за яким продавець купує цей товар, і за який він його реалізовує, ці суми різні. І продавець мав право розраховувати на отримання певного прибутку, але через вчинення відносно нього кримінального правопорушення такий прибуток вже для нього не настане. Також можна навести приклад, особа здійснює будь-яку іншу підприємницьку діяльність і вчиняється злочин щодо її здоров'я. І особа довгий час лікується. І за цей час позбавлена можливості вести бізнес, укладати нові угоди і займатися взагалі будь-чим. І в такому випадку особа може звернутися до суду з вимогою про стягнення середньомісячного заробітку на свою користь з обвинуваченого. Цікаво. Дякую, пане Іларіоне. Нагадаю нашим глядачам, що сьогодні з нами в студії був Іларіон Рудик, суддя-спікер Голосіївського районного суду міста Києва. І у проєкті «Право знати» цього разу ми дізналися про те, що таке реальні збитки потерпілого та як отримати відшкодування у справі. Наступного разу детально розповімо подальші кроки, які продемонструють, що суди – це просто. Дякую, що були з нами і до наступної зустрічі.